щодо заміни артилерії дронами, FPV-дронами. Цього не відбудеться, поки ми не зрозуміємо одного єдиного, що дрон, який керується людиною, це 20 хвилин виконання бойової задачі. Тобто за 20 хвилин один постріл, один пілот. Якщо ми кажемо про артилерію, за 20 хвилин середньому артилерія використовує від 5 до 8 пострілів. А уявіть, що буде, якщо ми будемо використовувати штучний інтелект і будемо використовувати одного оператора. І 20 дронів. За 20 хвилин щільність удару може збільшитися до 20. Тобто це як стріляти з автомата одиночними або на автоматний черзі. Тому поки зарано казати, що артилерія заміняється FPV-дронами, і цього не треба робити. Хоча Бундесвер закуповує FPV-дрони як артилерійський снаряд.